Одеський чорноморець після кількох невиразних матчів волею календаря здобув непогану можливість реабілітуватися. Моряків чекав виїзд до Херсона у гості до аутсайдера першої ліги клубу «Кристал». Вже на другій хвилині одесити відкрили рахунок. Небезпечний кутовий виконання Артура Вагіміана призвів до плутанини в штрафному майданчику «Кристала», чим і скористався Віктор Лиховицько. Надалі у господарів були моменти, щоб відігратися, але м'яч у ворота Романа Підківки не йшов. А ось гості всередині другого тайму знову реалізували стандарт від Артура Вагіміана. Удар головою Станіслава Микеця був неперевершений – 2-0. На 79-й хвилині херсонці втратили ще один гольовий момент, коли Ігор Семенина дуже погано пробив пенальті, відправивши м'яч на порожні трибуни. Після цього господарі остаточно розклеїлись і пропустили ще два голи. Олег Кожушко реалізував вихід 1-1, а Максим Брагаро добив м'яч у ворота після сильного удару зі штрафного. Чорноморець виграв 4-0 і зберіг лідерство в турнірній таблиці.